початок квітня температура повітря коливається 8-10 градусів плюс. Впритул підійшло питання, коли закінчувати опалювальний сезон. Сумський міський голова Олександр Лисенко тільки-но засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Картина така. Рекомендація комісії з надзвичайних ситуацій, куди входять всі освітяни, працівники комунальних всіх служб, працівники інфраструктури нашого департаменту, працівники безпосередньо котелень і працівники нашої охорони здоров'я. Одноголосне рішення було прийнято, що 6 квітня – це буде останній день опалювального сезону в нашому місті. 7 квітня вже почнуться відключення від опалення. Освіта і медицина в Сумах будуть з теплом довше. Орієнтир – середина квітня. Що стосується освіти, ситуація у нас наступна, у нас 10-го будуть канікули, до 10-го 10 шкіл, які офлайн навчаються, будуть безпосередньо напряму контактувати з теплоенерго. І також наші лікарні, стаціонари, і особливо це стосується пологового будинку і дитячої лікарні стаціонарних відділень, стаціонарів самих. Також вони безпосередньо будуть планувати до 15-го не вимикати тепло в цих закладах, і вони будуть безпосередньо контактувати напряму з теплоенерго. Теплоенерго має можливості таких постачань, тому що коли вони виключають весь житловий фонд, у них залишається гаряча вода для подачі, теплоносій для подачі гарячої води, підігріву, тому вони будуть здійснювати і подачу і в пологовий будинок, тому що ми не можемо відключити, тому що у нас Держпродспоживслужба, яка була, до речі, присутня, вони свої рекомендації надали, що не менше 17 градусів повинно бути по всім нормам в закладах охорони здоров'я, тому ми в дитячій лікарні це без питань, ми залишаємо ситуацію до 15-го по включенню, і також пологовий будинок, щоб діткам було і мамкам, нашим мамам було тепло. 2 тижні залишається до Пасхи. Містян вже турбує питання, як діставатися на цвинтарі. Олександр Лисенко каже, з транспортом проблем не має бути. В передпасхальний тиждень і після Пасхи ми на ці 2 тижні буде збільшена кількість і приватного транспорту. Не тільки нашого транспорту комунального, хоча ми мобілізуємо весь транспорт, який у нас є, ми відремонтували всі автобуси, які були поламані, тролейбуси ми хочемо збільшити. І також всі тролейбуси на автономному русі, вони будуть задіяні, щоб ми цей тиждень попрацювали таким чином, щоб люди добралися до цвинтарів, де вони наводять порядок перед Пасхою. І ми завжди кожен рік це робимо. У минулому році, ми зрозуміло, у нас була інша зовсім ситуація, але в цьому році ми хочемо відновити, щоб до срокової підстанції доїхали на Боронівку, щоб все ж таки скористалися більш можливими транспортними засобами. Вуличне освітлення в темну пору доби. Пан міський голова пояснює, світомаскування по Сумах ніхто не відміняв. Місто виконує рекомендації військових і обласної військової адміністрації. Рекомендація поліції, рекомендація військових – включити пішохідні світлофори, світлофори включити і пішохідні переходи. Що ми і зробили? На зараз ми ведемо перемовини, ми направили листа відповідно командуючому ОТУ, ми направили листа голові адміністрації, виконуючому обов'язки, для того, щоб вони опрацювали питання військової можливості, з військової точки зору можливості включення, чи не завадить це порушення світло-маскового режиму і порушення відповідної військової безпеки для містян нашого міста. Для мене головне, щоб ми зберегли в безпеці наше місто, щоб ми не наражали на небезпеку артобстрілу, ракетних ударів наших містян і наше місто. Тобто вуличне освітлення в темний період вмикати поки що не будуть. Комендантська година також залишається без змін з 23 до 4 ранку.